Виконаємо завдання. Побудуємо кут, що дорівнює 50 градусів. Щоб виконати це завдання, нам знадобиться лінійка і транспортир. Поставимо довільну точку А. І проведемо через точку А промінь. Так, щоб точка А була початком променя. Наприклад, вліво продовжимо промінь. Позначимо промінь, нехай буде АБ. Тепер беремо транспортир. Прикладаємо його таким чином, щоб точка А співпала з центром транспортира. А промінь АВ пройшов через початок відліку на транспортирі. Дивимося, у нас є шкала, на якій позначені градуси. Нам потрібно побудувати кут, що дорівнює 50 градусів. Шукаємо штрих із позначкою 50 і ставимо позначку. Сполучаємо цю точку із точкою А. Отримали промінь, початок якого в точці А, нехай буде промінь АС. Маємо побудований кут ВАЦ дорівнює 50 градусів. Записуємо. Кут ВАС дорівнює 50 градусів. За допомогою транспортира і лінійки можна побудувати кут будь-якої градусної міри. Але є особливий кут 90 градусів. Давай пригадаємо, як його можна побудувати інакшим способом. Не використовуючи транспортир. Нам знадобиться лінійка і косинець. За допомогою лінійки проведемо довільний промінь. Позначимо початок променя. Нехай це буде точка А. І проведемо промінь. Пам'ятаємо, що промінь має початок, але не має кінця. Промінь позначається двома літерами. Отже, відмітимо на деяку точку променя, точкою Б позначимо. Тепер нам знадобиться косинець. Косинець прикладаємо таким чином, щоб одна сторона косинця співпала з нашим променем. Обводимо іншу сторону косинця. Маємо промінь, наприклад, АС. Побудований кут дорівнює 90 градусів. Пригадуємо спеціальну позначку для кута в 90 градусів. І записуємо. Кут С дорівнює 90. Градусі